Ми православні і в Закарпатті, і нині по всій Україні молимося в більшинстві на церковно-славянському язикові. Так от міф, що той язик незрозумілий, ми відкидаємо начисто. Ведь і українська мова современна також ісходить із древньокиївської мови, або скоріше древньокиївського язика. І якщо вона має ніякі нові форми або запозичені слова із польської мови або других, то це не значить, що вона сама по собі. Вона має свою історію, і Києво-Печерські гори – це є та початок, де колись наші предки із Карпатської Руси на возах повезли перші переводи священного писання і богослужебні книжки на поміч князю Володимиру, коли крестилися київські поляни. Так впервые на Київських горах появився тот церковнослав'янський, слав'яно-руський язик, котрий і став основанням письменності для восточних слав'ян донині. Коли ми видимо, як ізбрали Матфія замість отпавшого, маємо пам'ятати, ніколи не треба думати, що хтось у всьому світі є незамінимий. І коли нині йде кресний ход в Почаївську лавру, то ми розуміємо, чому у тих віруючих серцях стільки віри, і угрожають їм, і перестають там якісь злі люди. І коли їм по дорозі і магазин закриють, щоб не купили нічого, і колодязь замкнуть, щоб води не пили. А люди йдуть, а кресний ход іде, бо з ними йде Господь і Божа Мати. А тому це кресний ход – це особливий, любимий для всіх нас і так ненавидимий для людей безбожних. Ведь коли у Києві під 300 тисяч був кресний ход одного разу, пару років назад, то люди безможні прийняли рішення – більше чекати не можна. Треба оту церкву штучно забороняти, фізично людей розганяти, бо не є ніякої сили, щоб убежденнями або проповіддю якісь другі релігії стали рядом із нами. Після Вознесення апостоли чекали обіцяного Духа Святого, який через 10 днів, тобто День П'ятдесятниці, зійде на апостолів, між ними була і Божа Мати. І з того моменту почала функціонувати на землі небесна інституція Церков Христова. Одного разу прибуває у Царстві Божому, будемо всі мати общий язик, ангельський, де будемо прибувати в обітелях Отця Небесного, благодаті Божої і обов'язково в небесній, но тепер уже вічно торжествуючій церкви. Амінь.